26 вересня загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Мамлай Олександр Анатолійович. Солдат Шеляда Олександр Олександрович. У цей день у 2015 році солдат Феоктистов Сергій Олександрович. У цей день у 2016 році сержант Пономарьов Олександр Олександрович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!